В Мінагропу політики вважають, що конфлікти з Російською Федерацією суттєво не вплине на експорт українських продовольчих товарів. Про це сьогодні під час робочої поїздки на Черкащину заявив профільний міністр Ігор Швайка. Зокрема, торговельні взаємини з Росією ще не перервані, але міністерство вже шукає варіанти збуту сільгосптоварів в інші країни. В цьому випадку певних незручностей може завдати втрата Україною морських портів у Криму. Їх планують замінити альтернативними на Чорноморському узбережжі материка. Також у планах міністерства відновити повноцінне вантажне сполучення Дніпром. Як буде розвиватися ситуація, наскільки вона вплине на наші двосторонні відносини, буде показувати найближчий час. Головна задача – нам зберегти наш величезний сьогоднішній експортний потенціал. Є Чорноморська акваторія крім Криму, є Одеса, є Миколаїв. Сьогодні є декілька перспективних проєктів. Наші прогнози є абсолютно нормальними.